допомогти тим, хто щодня під обстрілами. Волонтерська організація «Домрія» доставила гуманітарний вантаж у прикордонні з Росією громади Харківщини. Благодійники встигли заїхати і до військових, і з технологічними подарунками. Про волонтерську місію розкажемо в нашому сюжеті. Ліки, одяг, продуктові набори та засоби пересування для маломобільних осіб – усе це волонтерська організація «Домрії» привезла у Харків та сусідні територіальні громади, що постійно перебувають під обстрілами. За словами Олександрівського сільського старости Буталімі Храмова, наразі у селі збирають гуманітарну допомогу, аби покрити потреби всього населення. На сьогоднішній день ми знаходимося на кордоні з Російською Федерацією. На сьогоднішній день у мене в окрузі розбита около 30 домов повністю розрушена. Люди, багато виїжджали за те, що нігде саме їм розподіляли в інших свободних домах. І йдуть кожнодневні там обстріли. Слава Богу, сьогодні спокійно. Тут є розрушення в Лютовці. І не всі можуть доїхати сюди для допомоги. Ну, які ризикують, спасибо огромне, звісно, хочу поблагодарити їм можливість. Ми стараємось для вас і хочемо, щоб ви були з посмішками і знали, що ми завжди підставимо вам своє плече. Ви можете розраховувати на нашу допомогу завжди. Дякую. У Новопокрівській громаді гуманітарну допомогу жителям роздають за списками, щоб біля пункту видачі не збиралась кількатисячна черга, що може стати ціллю для ворога. Допомога тут потрібна не лише переселенцям, пенсіонерам та дітям, але й людям, що через війну втратили роботу. У нас зараз на території громади багато переселенців знаходиться і взагалі мешканців, які втратили роботу. І в цьому ракурсі я можу сказати, що допомога благодійних організацій, громадських організацій є для нас необхідною і дуже важливою. Бо самі забезпечити потреби населення і в продуктах харчування, і в гігієнічних засобах ми не можемо. Харчові набори та воду волонтери привезли й жителям мікрорайону Північна Салтівка у Харкові. Тут люди живуть під звуки вибухів та авіації, тож до них волонтери приїжджають рідше. Дякую вам за все, спасибо. Дякую, тримаєтесь? Тримаємося. Віра в ЗСУ на найвищому рівні. Україна буде наша. Медикаменти, милиці та засоби пересування для маломобільних верств населення волонтери «Домрії» подарували Харківській обласній лікарні. Не оминули увагою і районні центри. Зокрема, у Золочівську лікарню привезли медичне приладдя та необхідні ліки. Це потрібно людям, які з обмеженими можливостями, не завжди вони можуть це придбати за кошти, не завжди це є як гуманітарна допомога, тому сьогодні це дуже важливо. Як і ліки, як вітаміни ті, що вони привезли. Ми роздаємо це населенню і звітуємо фотознімками. Найкраще ж волонтери підготували для українських захисників. Щоб харківський бойовий гарнізон завжди залишався на зв'язку, їм привезли «Старлінк». Не забули й про аптечки, бронежилети, тушковане м'ясо, енергетичні напої та батончики. А для угрупування військ Харків волонтери знайшли та привезли професійний дрон. Так. І які ж у нього характеристики, панове, скільки він, хвилин 30 в повітрі тримається? Дивіться, я думаю, більше. Да, я думаю, що ви там розберетесь. Від імені побратимів з угруповання військ Харків уклінно дякуємо за допомогу волонтерської організації «Домрії», команді сильних духом людей, які не забувають, що 65-та стаття Конституції про захист суверенітету територіальної цілісності – це наша спільна справа. Тому, друзі, незалежно від того, чи у нас в руках з вами 100 з паперів на замитнення, розмитнення, так? Чи у нас з вами БК в руках, ми робимо спільну справу, ми виборюємо нашу неньку Україну. Голова волонтерської організації Антон Пинзар каже, гуманітарний вантаж збирають за заявками від військових та голів територіальних громад у районах бойових дій. Наразі найбільше цивільні потребують провізії, а військові – амуніції. Люди, які там проживають, які являються героями для нас, вони повинні відчувати себе українцями. Наша місія – зробити все, щоб вони були одягнені, щоб вони були в теплі і щоб вони були забезпечені всім необхідним. Загалом волонтери доставили на Харківщину 4 вантажівки-гуманітарки. За словами співзасновника організації Тараса Грабовецького, допомогу вдалося зібрати швидко завдяки партнерам та небайдужим людям. Ми це робимо для себе, для нашої країни. Просто отримуємо від цього задоволення, від того, що носимо якісь
певну частину для перемоги нашої країни. Просто кайфуємо від допомоги нашим людям. Багато небайдужих людей є, в тому числі багато моїх друзів. І всі загорілись, всі хочуть допомагати, і ми точно не зупинимося до перемоги України. Ну і після також будемо допомагати відновлювати країну нашу. Волонтерська організація «До мрії» забезпечує гуманітарною допомогою не лише Харківщину. В найскладніші часи вони допомагали жителям Київської області, а тепер планують відправитись на Миколаївщину. Анна Мельниченко, Артур Турович. Новини «Правда тут».